Миколаїв російські війська вдарили 7 ракетами. Подробиці щодо наслідків – далі. Гуманітарна допомога для жителів прифронтового села. Подробиці у випуску. Частина Миколаєва у чорному диму. Внаслідок ракетних ударів Росії троє людей отримали поранення. Про це повідомив мер Олександр Сінкевич. У місті пошкоджено багатоповерхівки та приватні підприємства. Я почула сигнал повітряної тривоги, а потім вибух дуже гучний. А потім вже якось так якийсь свист, шорох. Таке дуже сильне, неприємне, і потім ще один вибух, і було дуже страшно. Потім дзвонить сусідка, питає, чи я жива. Я кажу, жива, здорова, все добре, нічого не пошкоджено. Близько 11 ранку миколаївці почули 7 потужних вибухів. Російські війська вдарили по місту крилатими ракетами. Троє людей отримали поранення. 22 червня по місту Миколаєва було нанесено кілька ракетних ударів. Чергове російський окупант показав своє обличчя, бомбардуючи приватні підприємства, просто будівлі в нашому місті. Наразі інформації про загиблих нема, тобто нема загиблих. Зниклих безвісті теж нема, одна людина отримала опіки, зараз знаходиться в лікарні. Внаслідок обстрілів постраждали 5 багатоповерхівок, також зруйновано 8 приватних будинків. Тетяна розповідає, в квартирі вилетіли усі вікна та двері, посипалась стеля. Було немножко тихо-тихо, а потім як бабахнуло перший раз. Ми думали, що на цьому і все. Полетіли тут камні, листя, ветки, все це. Стекла, а потім ще один прильот. Ще ближче. Я просто отак голову спрятала в этот і ждала, коли це все перестане сипатися, і ждала, буде дом валитися чи не буде. Ну, слава Богу, у нас всі живі. Ну, є немножко матеріальне повреження, але це не саме страшне. Пошкоджена також і будівля однієї зі шкіл. 24 вікна повністю зруйновано, так, ні меблі, у нас усе ціле, ні комп'ютерна техніка, все збереглося, тому що була хвиля просто вибухова, і я так зрозуміла, що це все уламки від того, що попало там, до нас полетіло в вікна, на дах і на подвір'я. На сьогоднішній день, якраз коли почалися вибухи, була в школі тільки я, завгосп і чергова, яка по школі. Внаслідок обстрілів у 2 районах горіла суха трава. Ще одна пожежа виникла на території приватного підприємства, де зберігається соняшникова олія. Пожежу можуть гасити декілька днів, повідомив пресофіцер Дмитро Плетенчук. Наразі, ви бачите, триває гасіння пожежі на приватному підприємстві, яка є трейдер розпродажі олії, продукція, яка постачається в Україну саме як продукти споживання, яку собі мету ставлять окупанти. Важко зрозуміти, а тим не менш маємо такий факт. Визначається зараз вид озброєння, яке було нанесено це ураження. Тривають заходи з гасіння пожежі і вони ще будуть, мабуть, тривати довго. Частково місто затягнуто чорним димом. Погасити полум'я неможливо, тому доводиться чекати, доки догорять цистерни з олією, повідомив мер Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Олександр обходить своє подвір'я. Васька та його подруга в загоні. Вціліли. Поряд каченята та кури. Все гаразд. Уламки снаряду влучили в сусідній будинок. Каркас його лежить на подвір'ї. Перекриття даху тліє на землі. Олександр прихистив і сусідніх собак. Доглядає за ними та за своїм господарством. А це сусід, і мої сусідські. Мене їх на 8 штук кормлю всіх, тому що Васька, іди що? Васька, іди, на. Васька, іди сюди. На. Держу, куди дінеся. Жити-то треба по-любому, нагляд. Щось їсти треба, нагляд. Скільки хватить зерна, скільки викрадуть. Навпроти живе Тетяна. В жінки внаслідок ворожих обстрілів вигоріла половина садиби. Як ми її ліквідовували з сусідами, які тут залишилися люди, прибігали хлопці, в кого вода яка була, у нас ні світла немає, ні газу немає. Вода яка в басейнах є, то ми там по пару відер хватали, що могли, ветками тушили, камнями кидали, пісок, кого що було, та й тушили, самі своїми силами. В центрі села вже шикується черга. Сьогодні привезуть продуктові набори та рюкзаки з побутовою хімією.
Розвантаження, починається видача. Пакунки такі, що не всі можуть їх самотужки донести додому. Ну, це помощь хороша. Ти роздавали через місяць, навіть більше ми отримали. Це дуже хороше. І це у нас сім'я, звісно, три чоловіка. На місці працює заступниця голови громади Юлія Болгак. В боксах – олія, каші, макаронні вироби, консерви тощо. В рюкзаках – миючі засоби, зубна паста, порошок для прання. Місцева влада забирає це з гуманітарного штабу Червоного Хреста, говорить жінка. Заступник очільника Миколаївської обласної організації Червоного Хреста Аркадій Дабаг'ян говорить, що така допомога може надаватись в залежності від потреби населення. Ця поміч оказується по лінії Міжнародного Червоного Хреста України. Частота її надання залежить від тих верст населення, яким саме вона оказується. Це або раз на місяць, або раз на два тижні, в залежності від конкретної категорії. Це продовольчі набори або побутова хімія. Люди у нас, ви бачите, всі чекають, нам допомагають всі, хто можуть. Зараз Галицинська громада надає посильну підтримку. Ну, нам трошки важко, бо в нас немає світла, більше, ніж пів села і повністю село те, що на півдні. От. Але думаємо, що все-таки разом ми справимося. Люди виїжджають або в місто, або в сусідні села та дачі. Сказати, скільки людей залишилось в громаді, важко, говорить Наталія Панашей. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина. Ситуація в нашій операційній зоні залишається стабільно напруженою. Противник намагається утримуватись на відступних рубежах, продовжує тактику дистанційних обстрілів вивільнених та наших тилових територій. На Миколаївщині ворог обстрілював Березнегуватську та Воскресенську громади. Поранено одну людину, зайнялися суха трава та поля з ворожаєм. Пожежі вдалося оперативно загасити. Вночі чергово атаковано ракетами портову інфраструктуру Очакова. Без жертв. По Миколаєву знов нанесено масований ракетний удар по промисловій і портовій інфраструктурі, житловим районам, в тому числі уражено будівлі двох загальноосвітніх шкіл. Інформація щодо масштабів руйнувань і постраждалих уточнюється. За минулу добу, 22 червня, на Миколаївщині поранення отримали 18 людей, дітей серед травмованих немає. Про це повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебувають 274 людини. Ще 51 людина отримала допомогу амбулаторно. Протягом доби 21 червня на території Миколаївської області сталися 19 пожеж, із них 8 через потрапляння снарядів та їхніх уламків. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Через обстріли з боку військ Російської Федерації пожежі ангара, насосної станції, пшениці, сухої трави, очерету та чагарників виникли у селі Мішково-Погорілове Мішково-Погорілівської територіальної громади, а також у Калинівці та Червоному Воскресенської територіальної громади, у селі Солончак та селі Куцуруб Куцурубської територіальної громади, Чорноморка Чорноморської територіальної громади, місті Очакові Миколаївського району та Миколаєві. Вогнем знищено зернові культури на загальній площі 82 гектари. Втрати російських військ станом на 22 червня. Особовий склад – близько 34 230 осіб. Танки – 1496 одиниць. Бойові броньовані машини – 3614 одиниць. 752 артилерійські системи, 239 реактивних систем залпового вогню, 99 засобів протиповітряної оборони, 216 літаків, 614 безпілотних літальних апаратів, 182 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2543 одиниці, спеціальна техніка – 60 одиниць, 14 кораблів та катерів. Збито 137 крилатих ракет. Слава ЗСУ! 22 червня 2022 року до обіду російські військові випустили по Миколаєву 7 ракет, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Це сталося рівно через 81 рік після нападу на нашу територію іншого загарбника. На напад Німеччини 22 червня 1941 року миколаївці відреагували гідно, розповідає Ігор Ніколаєв, доктор історичних наук, завідувач кафедри філософії освіти, теорії, методики суспільствознавчих предметів Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Містяни, зокрема, здавали власні кошти на потреби оборони від агресорів. Відреагували підйомом, патріотичний підйом, тому що до середини липня у народне ополчення в Миколаєві записалося більш ніж 70 тисяч мешканців міста. Близько 20 тисяч записалося до винищувальних батальйонів, які безпосередньо полювали на диверсантів і охороняли важливі об'єкти, стратегічні об'єкти міста. По місту їздив агітаційний трамвай, який був якраз спеціально спрямований для того, щоб показувати, що ми можемо, чим ми можемо допомогти фронту. Промисловість терміново переводили на випуск продукції, необхідної для оборони. Більшість підприємств – це наше суднобудівний, 61-й завод, Чорноморський суднобудівний, вони перестосувалися на випуск снарядів та авіаційних бомб. Такі підприємства, як парфюмерна фабрика, кондитерська фабрика, вони почали випускати бутилки з вибуховою сумішю. В середині липня з просуванням гітлерівських військ починається евакуація підприємств Миколаєва та області. Якщо брати Чорноморський суднобудівний завод, то базовим центром, куди він евакуювався, це було місто Астрахань. І якраз у Чорноморській з більшості цехової продукції якраз його потихеньку перевозили в Астрахань. В Миколаєві було створено 12 липня було створено знову ж таки комітет з евакуації, центр якого було розташовано у Снігурівці. У Снігурівці чому? Тому що це була вузлова станція, по якій проходили усі всі евакуаційні заходи. Підприємство Первомайська, їх було евакуйовано до Саратова. Захопили гітлерівці Миколаїв 16 серпня 1941 року, і він залишався під окупацією до 28 березня 1944. Одним з джерел інформації про ці події є німецька кінохроніка «Дідовичі Вохеншау». Це кадри боїв на підступах до міста, стан Миколаєва та його підприємств. Можливості суднобудівних заводів були одним з основних факторів, що змушували гітлерівців захопити місто якомога швидше. Через 81 рік Миколаїв знов намагались захопити нові російські нацисти. Про паралелі та подібність подій тоді й тепер говорить доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили Юрій Котляр. По-перше, обидва вторгнення розпочалися рано вранці, відповідно о 4-й та близько 5-ї години. І у невипадкові дні. Гітлерівці напали у неділю, у момент максимально незручний, росіяни – у момент ідеологічно важливий, наступного ранку після відзначення професійного свята їхніх військових. Також історик говорить про жорстокі бої під Києвом, хоча і з різним результатом, та про захоплення Маріуполя, в обох випадках після повного оточення, ну і про допомогу західних партнерів. 30 жовтня 1941 року, 131-й день війни, прагнучи уникнути прямого військового втручання в Другу світову війну, обмежившись лише матеріальною допомогою, президент США Франклін Рузвельт підписав указ про виділення Радянському Союзу кредиту в 1 мільярд доларів в рамках програми «Ленд-ліз». За програмою «Ленд-лізу» СРСР у період з 1941 по 1945 роки отримав допомоги на 9,4 мільярди доларів. 9 травня 2022 року, 75-й день війни, президент США Джо Байден підписав закон про ленд-ліз військової зброї для України. Тепер Україна зможе безперешкодно отримувати новітню американську зброю, техніку та обладнання. Федір Бондар, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це вибоїна на асфальті. Такі ж на даху одного з будинків, який постраждав внаслідок обстрілів. Віктор живе тут. Доньку з її сім'єю відправили за кордон, подалі від ворожого вогню. Сам дружиною залишився. Хорошо тут трещота на лінії вогню. Що ви хочете? То ракета залетить, то ще чого-то залетить. Короче, не весело живеться. Покрівля будинку зруйнована майже наполовину, говорить монтажник-висотник Сергій. Чоловіки знімають пробитий шифер, зламані дерев'яні стропилини. Замінюють все на нове. Якщо дощ, буде лихо,
кажуть робітники. Замінюємо пошкоджені ділянки на нові, заставляємо новий шифер, перекриття, коньки, усе, що може спричинити людям негаразди наразі потоплення чи такого щось, протікання на криші. Будинок на балансі керуючої компанії. Ті житлові масиви, які знаходяться в ОСББ, вирішують свої проблеми самотужки. Про це розповів голова Асоціації організації співвласників багатоквартирних будинків міста Михайло Антоненко. ОСББ самостійно ремонтують дахи, які були пошкоджені через обстріли Миколаєва. Зараз департамент ЖКГ не виділяє на це ні будівельних матеріалів, ні не виконує роботи, тому ОСББ самостійно ці рішення приймають і самостійно своїм коштом ці проблеми, на жаль, рішають. В департаменті житлово-комунального господарства щодо відновлення покрівель інформацію не володіють, сказав речник установи Ігор Філіпов. Олександр Гордієнко, Марія Савицька, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. «23 червня у Миколаєві буде хмарно, вдень очікується сильний дощ, який до вечора має припинитися. Температура повітря коливатиметься від 13 градусів вночі і до 21 вдень. Вітер вночі північно-західний, до ранку напрямок вітру буде незмінним, але його сила зросте до 6,3 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі 89%, вдень знизиться до 69%. Тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика».